ТЦК можуть позбавити права розглядати справи про порушення правил військового обліку та законодавства про мобілізацію. Відповідний законопроект зареєстрував у Раді Анатолій Бурміч, колишній представник фракції ОПЗЖ. Передбачається, що такі справи повинні розглядатися у судовому порядку. У документі пропонують скасувати ще одну норму і позбавити керівників ТЦК права накладати адміністративні стягнення.